Катя! Катя Андреевна. Все добре, нормальний стан, великий дякую. Всем привітання від всіх Белсату, всіх наших журналістів. Привітайся з ними, з нашими колегами і нашими глядачами, які тебе Вітаю чекають. всіх глядачів Белсату, вітаю так само усіх колег-журналістів. Нас на волі. Я сподіваюся, що не розчарую, не підведу вас, не розчарую вас. Катя, тут нема розчарування, ми вельми раді вас усіх бачити. Це Я велика трошки згубила свої компетенції, навики журналістські. Стільки камер, стільки софітів, мікрофон. Вельми емоційний момент для мене сьогодні. Я хочу нагадати так само про те, що більше за 100 жінок залишаються у колонії жіночій і у ізоляторах по всій країні так само кілька сотень жінок. Вельми тішуся за тих, хто сьогодні вийшов на волю. День пройшов нормально, транспортировка пройшла так само нормально, все було достатньо спокійно. Ну і я чекала просто зустрічі з вами усіма, тепер трошки хвилююся. Наступним часом трошки більш розгорнута, буду готова про це поговорити. Про що найбільше мариш на свободі? Про те, як обняти мужа і побачити його на волі. Це мета номер 1 у моєму житті сьогодні. А ти ведаєш про мужа якусь інформацію? Сколько времени вы Хотілося б Скільки довідатися ви більше. виїхали, скільки тривав ваш шлях з колонії, ось менавіта сюди, Катя? Я буду готова трошки пізніше про це розповісти. Тепер мені треба трошки часу і просто хочеться обняти колег. Я розумію, що вони працюють, але зараз я зроблю ось так. Здоров'я. Це один з самих щасливих моментів у нашому житті. Катя, ми вельми раді А ви сьогодні бачити на ще волі. були, ви ще Передаємо вітання твоїх близьких так само.